Дивом вижила 8-річна Влада Руденко із Краматорська. Торік взимку тікала від обстрілу. Її поранило у спину. Дівчинці зробили складну операцію. Сьогодні їй потрібна реабілітація та допомога психологів. Влада досі не може спати спокійно. Її історію розкажуть кореспонденти Сабитії. Цього лева Влада називає своїм талісманом. Торік узимку, коли тікала від обстрілу, дівчинка стискала іграшку. Відтоді не випускає її з рук. Уже старенький лев твой. Ей! Не обзивайте твого лева, да? Да. Лютий 2015 року родина хотіла б назавжди викреслити з пам'яті. Вікторія з донькою саме йшла на прийом до лікаря, коли раптово почався обстріл. Влада, біги, прячся, ну, как бы... Она добежала до поликлиники, до ступенек. Перед ее глазами в ступеньку, видно, попала, как я понимаю, осколочек. И она увидела, как разорвалась эта ступенечка. И она остановилась и говорит, я никуда не пойду. Вони сховалися у підвалі і просиділи там кілька годин. Через шок дитина навіть не усвідомлювала, що поранена. Уламок влучив у спину. Ми пішли в відділення і тільки там роздіваючись, ми вже побачили, що дитина ранена в плечо. Вся одежа в крові. Дівчині довелося зробити операцію. Страшні спогади про це мучать малу досі. Вона засинає тільки з мамою. У неї перше було, що мамочка, найголовніше, ми в місті, ми рядышком. Ну, якби, от вона боялась маму потеряти, мабуть, на той момент. Зараз Влада проходить реабілітацію в санаторії «Великий Луг». Вона радіє, що нарешті може засинати у тиші. Мирно, це коли все спокійно, ну, нету ніяких снарядів, там, воєнних дій, це красота. Вдома немножко страшновато, а тут нет. Комплексна реабілітація відбувається за програмою гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Ми дуже благодарні. Ну, я б собі таку путівку ніколи б не дозволила купити. Звісно, огромне спасибо Рінату Леонідовичу. Це, я вважаю, що така допомога дітям, ну, огромніша. Усього в базі штабу Ахметова зареєстровано понад 160 дітей. Половина з них гостро потребують реабілітації. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Євген Якунін, Сабитія, канал Україна.